Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Хто спалює Росію зсередини та як НАТО готується протидіяти шантажу Кремля? Ці та інші теми ми обговоримо просто зараз в найближчі 30 хвилин. Це наш YouTube-канал «Війна і політика 24» і це наш один із найкращих політехнологів Михайло Шейтельман. І я рада бачити вас, Михайло, сьогодні знову з нами. Вітаємо! Доброго вечора, Ірина. Ми щиро раді бачити вас знову, що ви повернулися, що ви з нами. Отже, почнемо. Транспортний літак Ту-124 згорів на російській авіабазі. Це вже не перший випадок потужних результатів партизанських рухів і не тільки їх в Росії. Михайле, як ви вважаєте, які фактори впливають на масштабування таких партизанських рухів сьогодні у Російській агресивній Федерації? Для мене найцікавішим фактором було те, що цей літак Ту-134 існує досі. Вони почали виробництво таких літаків, я маю на увазі Радянський Союз, більше 60 років тому, і вони припинили це виробництво близько 40 років тому. Тож найсучаснішому з цих літаків, які вже не є літаками, це скоріше транспортний літаючий апарат, близько 40 років. Так що в російській армії у нас є літаки 40-річної давності, що багато говорить про цю другу армію в світі, скажімо так. Питання, хто це здійснив? Наші силовики заявили, що це вони. Але як вони це зробили? Зазвичай, як я розумію, вони просто платять за цей партизанський рух. Це не партизанський рух, це не ідеологічні партизани, ідеологічні російські партизани, які проти війни або за Україну, або ще щось. Але наші силовики, наші спецслужби, вони просто підключаються через Telegram або інші месенджери і пропонують винагороду, скажімо, за підірвані літаки або за підірвані вертольоти, наприклад. У цьому випадку також, я вважаю, що наші спецслужби заплатили якихось $500 за винищувач або щось подібне. Але це добре, тому що все одно у нас є такий результат, і це кращий результат, ніж ми мали б робити це на передовій, тому що все одно ці літаки були б використані для російської армії. І, Михайле, дуже цікава деталь. Ви нам сказали, що насправді ми бачимо все старіші і старіші російські літаки. Ми бачимо все меншу і меншу кількість цих військових літаків. Тобто тут можна точно сказати, що санкції працюють, справді. Так, справді. Перш за все, якщо мова йде про літаки, то в рік Росія виробляє близько 10 літаків типу Су-34 або ще якісь Су з іншим числом, всього 10 на рік. І ми їх збиваємо. У мене немає якоїсь статистики, але я вважаю, що це більш-менш 30 чи 40 протягом минулого року, які були збиті, і ще якась кількість, яка була знищена на аеродромах нашими ракетами. Тому очевидно, що Росія не встигає за виробництвом цих літаків, тому що у них немає жодного обладнання для цього. Я вважаю, що у них достатньо алюмінію, але у них немає мікросхем, у них не вистачає електроніки для цього. Росія не виробляє електронні пристрої для цих винищувачів, для цих літаків. Але мова йде тільки про реактивні літаки. Але, як я розумію на фронті, хлопці з передової, які працюють з дронами, наприклад, мені сказали, що просто бачать це на передовій. Вони фізично бачать, що старіші і старіші машини прийшли з російського боку.
Старіші та старіші танки, старіші та старіші інші машини, скажімо так. А росіяни використовують, наприклад, все більше велосипедів і мотоциклів замість озброєної техніки, тому що їм не вистачає озброєних машин. Це теж факт. Так само і з артилерією. Зараз вони використовують артилерію, яка була виготовлена в 1940-х, 1950-х роках, і ми могли б сказати це на 100%, тому що ми використовуємо інші снаряди. Це не сучасні снаряди сучасної російської армії. Це снаряди, які випускалися до 1955 року або щось в цьому роді. Так ось, це теж дуже і дуже стара техніка і дуже старі снаряди. Ми вже знищили майже 400 різних одиниць російського повітряного флоту, різні види літаків за час повномасштабної війни. За розрахунками нашого Генерального штабу Української армії та Збройних сил. Отже, ми будемо працювати над цими цілями, завданнями і так далі. Так, але ви знаєте, Ірино, це вказується 200 на рік, але це неправда, тому що тоді на початку війни ми збивали більше, ніж зараз, тому що росіяни зараз дуже обережно ними користуються, і вони не перетинають лінію фронту на своїх літаках. Це не так, як було на початку війни. Так, вони бояться, і це теж хороший результат. Самі розумієте, що вони більш обережні, як ви помітили, ви цілком праві. Тому ми будемо рухатися далі, тому що міністр оборони Росії поїхав до Китаю. Міністр оборони Росії Андрій Білоусов перебуває з візитом у цій країні. Можливо, північнокорейські військові візьмуть безпосередню участь у війні проти України. Про це пише The Washington Post, як світ може і повинен протистояти цій війні об'єднаного тоталітарного альянсу. Так, ці повідомлення про північнокорейські сили, вони були поширені протягом останніх півроку, особливо після візиту Путіна до Північної Кореї та підписання угоди про безпеку між Північною Кореєю та Росією. Але мова йде не про сотні тисяч військових. Йдеться про кількість від 100 до 2000. 2000 – це найвища цифра, про яку повідомлялося в пресі та інших джерелах. Факт, що ми маємо, українська армія вбила 6 північнокорейських офіцерів, але ці офіцери явно були якимись радниками. Тож, ні, вони не брали участі в битві. Але що стосується повідомлень у різних світових засобах масової інформації, так це те, що на території Росії підготовлено від 1000 до 2000 військовослужбовців Північної Кореї. Їх не забирають знову ж таки на поле бою, а просто тренують усередині Росії. Ніхто не знає, в чому особливість цих сил. Це можуть бути, наприклад, якісь будівельні сили, не бійці, а якісь конструктори чи щось таке. Інженерні сили. Інженерні сили. Так чи інакше, важливим є символічний статус цих людей. І для всього світу, для всього західного світу це дуже важливо. Що ми могли згадати, коли Іран відправляв ракети в бік Росії, вони відправили лише 200 ракет, 200, а не 2000, не 20 тисяч, лише 200 ракет поставлено російській армії. І це сталося фактично. Проте зараз Іран передав 200 ракет російській армії, і вони цим не скористалися. Російська армія не використала ці 200 ракет. Я вважаю, тому що Білий дім повідомив росіянам, то їх чекають наслідки в цьому випадку. Через це. Але які наслідки? Нові санкції.
Ні, санкції. До речі, вони отримали, я маю на увазі, Іран, на ці ракети в будь-якому випадку, від Сполучених Штатів і від Європейського Союзу. Просто я чув, що сьогодні чи вчора Європейський Союз заборонив іранські авіакомпанії, такі як Iran Airways тощо. Я маю на увазі пасажирські авіалінії. Але, у цьому випадку з ракетами, Білий дім повідомив Росії, що у разі, якщо Росія застосує ці іранські ракети проти України, то Білий дім дасть дозвіл українській армії на використання американських дальнобійних ракет вглиб російської території. Це те, в чому полягає різниця. Тому ми не бачили жодної з іранських ракет, які б використовувалися в цій війні. Це факт. Так, росіяни використовують північнокорейські ракети, але не іранські. Напевно, ми побачимо таку ж ситуацію з північнокорейськими солдатами. У деяких непублічних повідомленнях з Росії йдеться про те, що Міністерство оборони мають чіткий наказ не використовувати північнокорейських солдатів поблизу лінії фронту через те, щоб вони не дали нам, нашій українській армії, можливості взяти їх як військовополонених, або принаймні мати тіла загиблих північнокорейських солдатів. Тому що тоді це буде 100% фактичний доказ того, що вони беруть участь у цій війні. Тому вони цього бояться. Можливо, ми теж іноді боїмося, але ми знаємо, як себе захистити. І я думаю, що Північна Корея теж матиме наслідки, а може, буде ефективним застосування санкцій проти Китаю, наприклад. Мені здається, що Китай контролює весь цей процес, чи ні? Ні, принаймні на світовому політичному просторі ніхто не може собі дозволити сказати: «Окей, давайте візьмемо і застосуємо санкції проти Китаю, тому що Північна Корея робить те, чи це». Ні, ніхто так не думає. Це означає, що так, ми знаємо, що Північна Корея і Китай є союзниками, але ніхто не може сказати, що Сі або Комуністична партія Китаю є правителями північнокорейського народу. Це не так. Гаразд. Зрозуміло. А як ви думаєте, про що Белоусов приїхав просити в Китай Сі Цзіньпіна чи інших тамтешніх політичних лідерів? Коли ми говоримо про цього хлопця, який є міністром оборони Російської Федерації, очевидно, в тому, що він приїхав, цікавий момент полягає в тому, чому він приїхав до Китаю саме цими днями, а не в інші дні. І це може бути пов'язано з військовими навчаннями Китаю та західних країн. Щодо Китаю, вчора ввечері Китай провів величезні військові навчання в морі навколо Тайбею, Тайвань, і цей візит Міністерства оборони Російської Федерації є чимось на кшталт сигналу західним країнам, що Росія буде на боці Китаю, якщо Китай почне військові дії проти Тайваню. Це дуже і дуже важливо. А чому? Китай має лише 300 ядерних бомб, порівняно з 5 або 6 тисячами американських ядерних бомб. Тож Китай не має балансу із західними країнами у ядерній зброї. Але Китай плюс Росія, у них є цей баланс. Тож для Китаю Росія може стати ядерною парасолькою на випадок, коли Китай розпочне військову операцію проти Тайваню. І цей візит міг би бути символічним візитом, на кшталт союзників, але відкрито Росія ніколи не скаже, що добре, ми будемо союзниками Китаю у військовій операції проти Тайваню. Але в такий дипломатичний спосіб вони готові це сказати.
Але чи можна сказати, що сьогодні Китай теж просто хизується своїми м'язами? Так, але ви знаєте, сьогодні кожна країна хизується своїми м'язами. І ми бачимо одночасно, просто сьогодні 14 жовтня, і ми маємо цю ситуацію в морі навколо Тайбея, Тайвань, і ми розуміємо, це вже навіть не військові навчання, це майже початок війни між Північною та Південною Кореєю. This is not military training, this is almost start of war between North and South Korea. Because in demilitarized zone, North Korean army... Тому що в демілітаризованій зоні північнокорейська армія руйнує дороги, які заєднують Північну та Південну Корею. Це теж цікаво. Очевидно, що це військові дії, прямі військові дії, не проти території Південної Кореї, а проти мирного процесу між Північною та Південною Кореєю, тому що це нація всередині, майже всередині військової, демілітаризованої зони. І третє, але найважливіше, це військові тренування з ядерною зброєю всередині Європи. Це військова підготовка, так, вони не використовують ядерну зброю як таку, а тренуються, як доставити і застосувати американську тактичну ядерну зброю проти Росії. А країни, які командують цими військовими тренуваннями, це Нідерланди, Бельгія та Данія, які є саме тими державами, які надали Україні винищувачі F-16. Так що це одні й ті ж країни. Отже, чому? Чому в цих двох списках у нас одні й ті самі країни? І факт полягає в тому, що, я вважаю, це тому, що ці три країни дали нам F-16, тому що вони отримали F-35, винищувачі нового покоління, і вони повинні вивчити цей процес, як працювати з цими винищувачами нового покоління, як пов'язати це на новій платформі з ядерною зброєю. Вони повинні перевірити, чи готові вони зробити, так би мовити, завдати удару у відповідь, якщо Росія застосує ядерну зброю, почне ядерну війну. Мені подобаються такі прогнози, але мені не подобаються прогнози про те, що ми бачимо ескалацію війни в центрі Сеула між двома Кореями. Насправді, це початок такої ескалації. І хто може це зупинити? Знаєте, під час святкування Нового року лідер Північної Кореї Ін сказав, що його мета – розпочати війну проти Південної Кореї до 2030 року і просто Південну Корею знищити. І його політика щодо Південної Кореї, очевидно, змінилася за останнє десятиліття, за останні кілька років. Цього разу вони зруйнували дороги, які є фізичним об'єктом, що з'єднує Північну та Південну Корею. А минулого року пам'ятник зруйнували. Це був пам'ятник майбутнього воз'єднання Південної та Північної Кореї, майбутнього воз'єднання Кореї. І цей пам'ятник був побудований дідом нинішнього правителя Північної Кореї. Тож його дід і засновник Північної Кореї Кім Ір Сен мріяв побачити єдину Корею на Корейському півострові. А тепер його онук Ін не має цієї мрії. У нього є мрія знищити Південну Корею. Це величезна різниця. Це дуже велика різниця. І це його політика, так. І ми не впевнені, що ніхто не міг здогадатися чи посперечатися, що він не почне повномасштабну війну проти Південної Кореї. Почати цю війну дуже легко, тому що у них всього 40 кілометрів або менше до Сеула, головного міста Південної Кореї, міста з населенням 25 мільйонів людей.
Це дальність артилерії, це дальність північнокорейської артилерії. Тому якщо вони почнуть, це так просто не закінчиться. Це точно не закінчиться, скажімо так, за кілька днів. Вона триватиме роками, як наша війна. Так. Небезпечні ризики, але ми теж маємо це усвідомлювати. Отже, Михайле, Рамштайн за участю Байдена та інших президентів союзних країн найближчим часом не відбудеться. Наскільки це погано для нас, для нашої країни і для російсько-української війни в цей період? І чи означає це, що ми не повинні розраховувати на різні нові рішучі рішення наших союзників перед виборами в США? А може, навіть і після цих виборів, перед інавгурацією нового президента у січні 2025 року? Ні, цього тижня в п'ятницю ми можемо побачити ознаки цього. П'ятниця – ключовий день цього тижня, справді. Тому що в п'ятницю, наскільки мені відомо, президент Байден приїде до Німеччини, і він зустрінеться з президентом Німеччини, і він зустрінеться з президентом Німеччини паном Штайнмаєром, і він зустрінеться з канцлером Німеччини. І, очевидно, цей візит відбудеться замість скасованого візиту минулого тижня. Невже? Так. А як же Рамштайн? На жаль, не буде зустрічі Рамштайн. Не буде цієї зустрічі Рамштайн, тому що план цієї спеціальної зустрічі Рамштайн полягав у тому, що глави держав, не тільки Байден, а глави більшості західних союзників України візьмуть участь у цьому Рамштайні. Він був задуманий як дуже особливий Рамштайн, дуже символічний і дуже визначний. Очевидно, що протягом одного тижня ви не зможете організувати його знову, тому що кожен з цих лідерів, лідер Британії, лідер Франції має свій план, і лідер Італії також. Тож минулого тижня, що зробив Зеленський, він не скасував свій візит до Європи після новин про те, що Байден скасував цей візит, але Зеленський здійснив поїздку і зустрівся з усіма найважливішими союзниками в Західній Європі, президентом Франції, прем'єр-міністром Великої Британії, прем'єр-міністром Італії та канцлером Німеччини. Отже, загалом ми маємо якусь консолідовану позицію, консолідовану європейську позицію навколо плану перемоги, переможного плану Зеленського. Тож фінальна зустріч має стати зустріччю Зеленського та Байдена. І питання в тому, чи планується це на п'ятницю чи ні. Це єдиний шанс, тому що наш, скажімо так, здоровий глузд підказує, коли у нас консолідована позиція України та Європи, то настав час прийти до Байдена і затвердити її з Байденом, або не затвердити з ним, але хоча б ухвалити рішення про цей план перемоги. Тому в п'ятницю, це буде 18 жовтня, ми подивимося, чи є у нас шанси на нову американську і європейську політику до президентських виборів в США, або у нас його немає, і нам варто просто дочекатися 5 листопада. Гаразд, так ми дочекаємося цієї п'ятниці. В понеділок обговоримо з вами, а наступного понеділка тут будемо дивитися дуже детально. Наш план перемоги, як ви думаєте, чи вірять у нього наші союзники, і чи вірять вони взагалі в нас як переможців сьогодні? Цей план перемоги, як сказав Зеленський у своєму виступі, це було в неділю. Він сказав це на зустрічі в Німеччині з канцлером Шольцом. Він сказав, що цей переможний план – це лише місток до нового мирного саміту. Тож це не план знищити повністю Росію. Це план, як збільшити шанси на мир, на другий мирний саміт за участю Росії, наприклад.
Тож це не остаточний план. Це просто, я вважаю, ми сподіваємося, що цього тижня ми також побачимо, я маю на увазі, широка громадськість побачить, з чого складається план. Але, очевидно, це не план лише однієї величезної перемоги. Це план, як тиснути на Росію військовим шляхом, змусити Росію брати участь у саміті миру, приїхати на саміті миру, який будувався б навколо правил цього світу, навколо правил Організації Об'єднаних Націй, навколо територіальної цілісності України. Саме в цьому і полягає план перемоги. Так Зеленський теж повідомив, що Росію можна змусити до миру силою і тиском, що і ви, Михайле, помітили. Тож це означає продовжувати удари по території Росії, перемоги на нашому полі бою. Які ще фактори? Інші фактори – це економічні чинники, санкції, тому що у нас є багато можливостей. Я маю на увазі, що західний світ має багато можливостей для нових санкцій. А також в існуючих галузях, а також у нових галузях, таких як ядерна сфера, я маю на увазі виробництво ядерної електроенергії, ядерної енергії, і в космосі, наприклад, і т.д., а також політичний тиск на деяких людей. Також у нас є Міжнародний кримінальний суд у Гаазі, але лише на 6 громадян Росії заведені справи в Гаазі. Проте у нас є понад 100 тисяч кримінальних справ про злочинні дії Росії всередині України. Тож це може бути дедалі більший тиск. Лавров, міністр закордонних справ РФ, досі не розшукується Гаазьким кримінальним судом. І це лише один із прикладів. Ми могли б навести десятки таких прикладів, я маю на увазі, лише на найвищому рівні російського керівництва. Гаразд, Михайле, дуже дякую. Дякую за цю розмову. Ми вам вдячні щоразу. Невдовзі зустрінемось. Бережіть себе. До побачення. Дякую, Ірино. На все добре. З нами був політехнолог Михайло Шейтельман. Моє ім'я Ірина Узлова. Дякую за перегляд. Ми чекатимемо на вас через тиждень. Тож підпишіться на наші YouTube-каналах, вірте в себе та в українські сили. Ми переможемо, я обіцяю.